Політичний фарс. У село Бузанівка приходять анархісти і встановлюють там свій порядок, роздаючи міністерські посади першому ліпшому селянинові. Це не нинішні події, і села Бузанівки на мапі Поділля немає. У п'єсі «Республіка на колесах» українського поета та драматурга Якова Мамонтова йдеться про революційні події початку минулого століття. Художній керівник обласного театру вважає, що сьогодні це знову стало актуально. Я думаю, що ми єдиний мистецький заклад взагалі України, який так живо, в такій формі, сподіваюся, оригінальній, реагує на те, що відбувається. Я думав, що от ще місяць, ще два, ще трішки, і вистава втратить цю фантастичну гостроту, яка є в п'єсі. П'єса написана в 27-му році. Події відбуваються в 19-му році. Але повне враження, що це сьогодні, от те, що сьогодні за вікном. Постановка буде масштабною. У виставі задіяна вся трупа театру. Репетиції тривають вже більше, як 2 місяці. Ми майже одразу, проаналізувавши, що відбувається, вийшли на сцену і таким етюдним методом вибудовували цю виставу, яка не робилася, а виростала. Виростала з наших думок, з наших розмов, з нашого бачення сьогоднішнього життя. За словами постановника, починаючи від найменшої ролі і закінчуючи головними дійовими особами, дуже цікаво розкриваються різні характери людей. Герої вистави щирі, але не впевнені в собі. Вірять, що хтось прийде і наведе порядок у їхніх домівках та в країні загалом. Таким, наприклад, є телеграфіст Іван Кудалов, який раптом стає міністром. Його роль виконує провідний майстер сцени Олександр Топоринський. Це, по суті, поетична якась натура, але яка сидить от на цій станції, посада зовсім інша, телеграфіст, але душа поетична, душа, яка рветься до революційних змін, душа, яка рветься до революційних якихось перетворень суспільства. І від нерозуміння того, з ким має справу, він стає жертвою, по суті, оцієї революційної керівної навали. У театрі сподіваються, завдяки злободенності проблематики глядачів буде чимало. Прем'єрні покази спектаклю відбудуться 22, 25 та 26 березня. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.